Брокколі є різновидом цвітної капусти. Цей овоч неймовірно популярний у багатьох європейських кухнях. А от у нас намагаються використовувати брокколі для того, щоб знизити ризик серцевих захворювань і діабету, поліпшити травлення, нормалізувати кров'яний тиск. Вчені з багатьох країн світу сходяться на думці, що регулярне вживання брокколі є чи не найефективнішим натуральним захистом від раку. Цей овоч практично повністю блокує дію будь-якого типу канцерогенів в організмі. Крім того, брокколі вважається чудовим елементом дієти для тих, хто страждає від різних захворювань шлунка, таких як гастрити, виразка. Корисні властивості брокколі обумовлюються наявністю в цьому овочі натурального елементу сульфарафана, який здатний вбивати шкідливі бактерії в шлунку. Такий елемент, як цинк, в брокколі допомагає підвищити імунітет, поліпшити здоров'я зубів і волосся, а калій допомагає зміцнити серцевий м'яз. Важливими корисними властивостями брокколі є зміцнення кісток і відмінні регенеруючі ефекти, тому багато фахівців рекомендують включати цей овоч у раціон вагітних жінок і маленьких дітей. Брокколі містить велику кількість вітаміну А, що корисно для зору і шкіри. Проте найвищим в брокколі вважається вміст вітамінів групи Б, які допомагають поліпшити функцію нервової системи, знизити прояви негативних симптомів стресів, позбутися безсоння і депресії. Ну а натуральні антиоксиданти, якими теж багатий цей різновид цвітної капусти, допомагають уповільнювати процеси старіння і сприяють відновним процесам на клітинному рівні в нашому організмі. Брокколі можна додавати до будь-яких овочевих страв, особливо в супи, рагу, запіканки, омлети і навіть піци. Пам'ятайте, що корисні властивості брокколі зберігаються тільки в тому випадку, якщо овоч не піддається агресивній або тривалій тепловій обробці, тому смажити або довго мучити брокколі в духовці не рекомендується. Замість цього додайте трохи свіжої брокколі в овочевий салат або трохи покипятіть цей овоч для приготування смачного супу-пюре. До речі, цілющі властивості брокколі відмінно зберігаються при заморожуванні цього овоча.